Кажуть, рукописи не горять. Ця істина набуває у нашому розумінні більше символічного значення, адже слово, залишене на папері, не зникає безслідно. Однак те, про що йтиметься далі, примушує по-іншому буквально сприйняти це твердження і повірити в те, що над витвором людської уяви і творчого досвіду, над словом, яке має вагу, час невладний. У фондах обласного архіву Тернопільської області віднайшли загублений у часі і забутий рукопис. Цей таємничий документ – п'єса польського драматурга, актора і режисера українського походження Яна Непомуцина-Камінського «Долина чарів». 5 січня 1855 року в Львові помер відомий польський актор, драматург і театральний діяч свого часу Ян Непомуцин-Камінський. Здавалося б, людина, яка творила понад 1,5 століття тому, людина, яка внесла чималий внесок в культуру сусіднього польського народу і Державний архів Тернопільської області. Як можна ці речі поєднати? Виявляється, можна. Так сталося, що в 2012 році ми знайшли в матеріалах, у нас постійно проходять вивірки документів, ми знайшли в себе в архівних фондах п'єсу польського драматурга Яна Непомуцина-Камінського, яка називається «Долина чарів». І в такому досить оригінальному тексті з сургучевими печатками і з авторськими правками. Так? І відповідно мені особисто стало цікаво, хто ж такий Ян Непомуцин-Камінський і чому ми його отак випадково знайшли, оцю п'єсу з оригінальним текстом. Ми його ще не звіряли, але принаймні ми показували людям, які трошки в тому розбираються. Вони кажуть, що ще швидше за все є оригінальний текст цієї п'єси. У нас є такий фонд цікавий Почаївської лаври. Це дуже великий фонд, надзвичайно цікавий, багато унікальних документів. Коли ми робили удосконалення цього фонду, тобто перевіряли, чи на місці є всі документи, які, як їх там посортувати, ми виявили цю п'єсу. Фактично вона до цього фонду Почаївської лаври, до документів самих це не мала ніякого відношення. І вирішили в процесі удосконалення, перенесли цю п'єсу до Тернопільський магістрат. От. Але чому вона там опинилася, це наше таке припущення. Монахи теж були дуже цікаві люди. В них була велика бібліотека, вони свої бібліотечні фонди поповнювалися цей. Як вона опинилася, це тільки на розсуд самої історії. Я думаю, що десь, можливо, вони, поповнюючи свої фонди, вони подорожували багато по країні. Напевно, таким чином вона в них і опинилася. Серед поставлених вистав Яна Непомуцина, «Вигадане чудо» або «Краків'яни і гуралі» Богуславського, «Дами і гусари» Фредро, Ярослав Князь Київський Сумарокова. Здійснював і постановки власних творів, а також сам виконував деякі ролі у виставах. Постать Яна Камінського широко знана у польській культурі. Історики стверджують, драматург переймався і проблемами галичан. Про це, зокрема, свідчить той факт, що Ян Непомуцин-Камінський передав бібліотеці Івано-Франківська, де бургомістром був його родич, свою книгозбірню. Яна Непомуцина ще називають батьком польсько-галицької сцени, а також зачинателем польського стилю комедійної гри. Спочатку він був відомий як актор, серед зіграних ролей самі відоміші – це його основні ролі в постановках Шиллера «Підступність і кохання» і «Дон Карлос». Також він був, якщо так говорити про його мистецьке, театральне життя, то
З 1800 по 1803 рік він очолював аматорський театр Львові, з 1803 по 1805 роки польську професійну трупу в місті Кам'янці-Подільської, це Хмельницької області, в 1805-1809 роках польсько-російську трупу в Одесі. З 1809 по 42 рік директор-режисер польських, а також німецьких театрів мається на увазі в різних містах тогочасної Європи, а з 1842 по 1854 головний режисер польського театру Львові. Рукопис датований 1832 роком. На цей час припадає розквіт творчості драматурга. Це оригінальний документ, який має унікальне значення не лише для української, але й для польської культури. Це була Австрійська імперія, яка фактично утискала польську культуру. І його заслуга, Яна Непомуцена Каменського, полягала в тому, що він дуже популяризував польську культуру. Він всі свої тексти, своїх п'єс, своїх творів писав польською мовою, старався їх якомога частіше, щоб вони звучали зі сцени. Хоча на той час він і очолював і германський, на той час театр, і польський. І польський театр існував фактично за рахунок субсидій. Тобто квитки, щоб попасти на польську п'єсу, були вдвічі дорожчі. Він дуже був яро виступав проти цього, тому що його це обурювало. Збереглися навіть оригінальні підкреслення, правки, позначки, зроблені рукою режисера. Видно, як він олівцем підписував під ролями імена акторів, на які вони претендували. Добре збереглася і печатка із гербом королівської родини Габсбургів часів Австро-Угорської імперії. Дійсно, тут є правки, є оригінальні правки, дещо викреслював, дещо він залишав цей. Абсолютно текст потребує, знаєте, як такого детального вивчення. Це для польської культури я рахую, що це є абсолютно унікальний документ. По-перше, з оригінальними правками самого автора, по-друге, з того часу вже дуже мало зібралося таких рукописних творів, фактично, те, що перевидавалося. Це, я думаю, що для польської культури це взагалі є дуже унікальний документ і, можливо, просто не всі знають про його існування. Тому що мені доводилося бувати в архівах Перемишля, і що вулиця Яна Непомуцена Каменського в Перемишлі є. Тобто, значить, для польської культури вони знають, що це дуже є велика, висока постать. Цікаво, що п'єси «Долина чарів» немає у зібраному виданні творів Яна Непомуцена. Тож, імовірно, що віднайдений рукопис – єдиний у своєму роді твір Яна Непомуцена Камінського, про який, можливо, невідомо навіть дослідникам його творчості. Твір драматурга написаний польською мовою від руки, тож, щоб розшифрувати його, потрібна допомога фахівців. Тих, хто цікавиться постаттю Яна Непомуцена, просять звертатися в обласний архів Тернопільської області.